було зроблено колективом Тернопільського театру. І перш за все, воднині я хочу справді подякувати громадськості і громаді Тернопілля, бо я вірю в те, що цю виставу подивляться не тільки в Тернополі, там і Полтава просила приїхати, там і ми мали такі, ну скажімо, перемовини, але це ми мали з найближчими нашими сусідами, але в обласних центрах. Ось. Але сьогодні я справді хочу подякувати тернополянам, я хочу подякувати університету імені Гнатюка, котрий дивився цю виставу і представив мене до цієї дійсно достойної високої нагороди. Я хочу подякувати генератору ідей Богдану Мельничуку, бо стільки у нього ідей, це треба знайти, щоб ще людину, яка спонукає до тебе, щоб ти щось робив і постійно рухався вперед. Я хочу подякувати громадській раді. І знаю те, і вірю в те, що отакі нагороди, вони справді надзвичайно достойні. Вони достойніші, аніж оті речі, котрі дають там на державному рівні, там через всілякі ходи і виходи. Я вам всім дуже-дуже вдячний і сердечно запрошую до театру. Свята закінчилися, дітками вистави відіграли, тепер ми чекаємо усіх вас на нашій найкращій сцені. Спасибо. Дуже дякую вам, але для вас...